Доброго дня, друзі! З вами в ефірі сайт 032, і ми перебуваємо на площі ринку. Сьогодні 31 жовтня, в день відзначення свята Хеллоуін. На площі ринку Львові влаштували тематичне свято з ретро-автомобілями. Як ви бачите, є багато запорожців, які злетілися сюди, в центр міста, щоб показатися львів'янам. І, як ви бачите, на афіші відсвяткувати 60-ту річницю від виготовлення Запорожця ЗАЗ-965. Зараз я коротенько вам покажу автівочки. Можете оцінити їх. Попри те, що трошки дощить, мінімально людей достатньо, люди фотографуються з запорожцями, як ви бачите, є навіть, це, по-моєму, Volkswagen. Так ми ж тоді були, він був. Ось ретро-автівка. Це Ford. А ті пацанюри не хочуть? Люди деякі тюнінгують свої автівочки, попри те, що вони ретро, вони все ще на ходу. Вік, як то кажуть, не вирок. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, це ви прийшли на зліт ретро-автомобіля? Як учасник? Ні. І так, і ні. Так, а детальніше? Детальніше, ось мій мотоцикл. Ага, мотоцикл. Це теж ретро-мотоцикл. Ну, якщо вважати, що 81-й рік це не ретро, для мене це вже ретро. Ага. Що за марка, як ви дістали цей засіб транспортний? Як я його дістав? Придбав. Коли? Давно він у вас? Я про нього мріяв дуже давно. Дуже багато зусилля було положено на те, щоб його знайти, і я його 4 роки тому придбав. Якось тюнінгували щось, заміняли деталі? Ні, я не прихильник тюнінгу, я прихильник 100% оригіналу. Ага, тобто там всі запчастини оригінальні? На 3 мільйони. Гривень? Процентів. Ясно. Ще скажіть, як вас звати? Ростислав. Дякую. Ось покажу детальніше вам нетюнінгований мотоцикл. Можу додати ще одне, так. Це єдиний в Україні мотоцикл. Свого роду. Так? А що? А де ви його купили, якщо не секрет? Де я його купив? Ну. Я його привіз з Болгарії. Ага. Дорого вам обійшлась покупочка? Я не буду розказувати, що воно до чого і як, тому що реставрація – це не дешеве задоволення. Проблема була в тому, щоб привезти його в Україну, розмитнити, поставити на облік. Тобто, сама велика проблема – це купити за кордоном ще з документами. Тобто, така сама проблема, як і в нас, що можна купити, що хочеш, а документів рідних, ну там, скажімо, на когось є, а от на саме на продавця, щоб він міг на тебе переоформити, це є зараз це є проблема. Але так-то він ходовий. Часто ви ним їздите? Не часто, тому що я маю ще 10 мотоциклів, і мені, ну, я після реставрації його стараюсь на ньому мінімально їздити. Ага. Просто вирішили показати львів'янам, що ви маєте. Є. Таку. Мене запросили, я приїхав. Ага, супер. Дякую вам. Пишіть в коментарях, як вам такий мотоцикл. Чи хотіли б собі такий?
ось, як ви бачите, з наліпок багато запорожців брали участь у різних подіях, таких як Леополіс Гран-Прі. Наприклад, нагадаю, для тих, хто не в курсі, це відновлені заїзди на автомобілях. Колись ще на початку ХХ століття вони відбувалися у Львові. Потім через різні історичні обставини, скажімо так, скасували їх, а от вже в незалежній Україні кілька разів вони відбулися. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Приходите сюди, отримуєте приз. Ми робимо маленьку підказку. Один там стоїть. Можете починати з нього. Підходите до нього, робите фотографію на фоні і тоді біжете. Селфі робите? Ні, не селфі. Фотографуєте машину на фоні, наприклад, на тут буде піцерія, так? На фоні тої Челентано робите фотографію того запорожця, скидаєте в Фейсбук. Групом п'єте чи сюди? Як вам краще. І тоді йдете, шукаєте наступну. Тут всі помітки є на карті. Коли ви їх всі знаходите, приходите сюди і отримуєте приз. Домовились. Все, починайте стартувати. Добрий день, сайт 032. Ми в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні тут відбувається? Сьогодні відбувається виставка ретро-машина. Також сьогодні день народження Барбатого Запорожця. Йому 60 років виповняється. Так як це наша українська машина. От, тому ми зробили тут таку виставку. Буде проходити також квест для учасників клубу, і квест буде проходити просто для людей, пішоходів, дітей, всіх мешканців. Роздаються карти. На цих картах зазначено 11 місць, біля яких розміщені горбаті запорожці. Потрібно підійти, зробити фотографію запорожця, і щоб було на фоні цієї ресторації, де він знаходиться, людина має викласти в Фейсбук і прибігти сюди, і отримати тут вже приз. А які призи? Призи то залишається трошки секретом, щоб зацікавити людей в тому, що цей. Призи буде десь приблизно 3 сувеніри. Скільки часу триватиме цей квест? Квест починається з 2-ї години до 5-ї. До 5-ї потрібно впоратися це зробити. Зрозуміло. Тому ви приєднуйтеся і... То це треба всі 11 точок пройти? Чи так, всі 11 точок. Тут і позначено місця ресторанів, біля яких знаходиться машина. Машини яскраві, їх буде видно, і ви зможете їх побачити здалека. І біля кожної треба сфотографувати? Не сама, можете самі не фотографувати. Хочете, ще самі сфотографуються. Головне, щоб була машина на фоні. Так. Ще розкажіть, будь ласка, хто влаштовує цю подію? Це є львівський клуб АФК «ЗАЗ Козак». Це є автофан-клуб, який займається ретро-рухом у Львові. От, один з найбільших клубів в Україні. От, гарний клуб, приємний клуб і дуже позитивний. Це вони долучилися, власне, зі своїми автівками ще сьогодні? Як... Так, так, тут є автівки з клубу, гості, які приїхали до нас. І також більше машини можете побачити з іншої сторони ратуші. І також машини, які розташовані біля ресторанів. Зрозуміло. Ще скажіть, як ви звати? Юрій. Дуже дякую вам. Все, до побачення. Приймайте участь. Так, ну що ж, як ви могли почути, з нагоди 60-го дня народження запорожця нашого українського горбатого авто влаштували таку собі невеличку виставку і ще квест, до якого ви можете долучитися. Квест триватиме до, ну, ще 3 години десь, та? Тому можете приходити на площу Ринок, дощ вже припинився, і взяти участь в події, трошки побавитись, можливо, навіть виграти якийсь приз. Ну, а з вами в ефірі був сайт 032, як завжди, дякуємо, що залишаєтеся з нами.